Перший місяць онлайн, а потім вживу. Так про репетиції під час війни розповідає авторка п'єси «Світло у темряві» Маріана Самбатян. Перший тиждень спочатку війни ми перебували в такому непонятному стані, що робити, як, всі плани рухнули, здавалося. А потім я сказала, все, ми можемо репетирувати онлайн. Виставу ставлять вже 2 роки, але цього разу вона цілковито перероблена. Тому і прем'єрна, каже Маріана Самбатян. П'єса висвітлює історії людей, які живуть в одному домі і в кожного свої проблеми, розповідає авторка. Я доробила нові сцени додаткові, я змінила характер деяких героїв, я додала більше почуттів, філософії. Ми підіймаємо такі теми, як насильство в сім'ї, як нереалізованість підлітків та те, що вони відчувають себе самотніми, як така дуже складна тема, як евтаназія. Для 11-річної Анни Бабушкіної це перший досвід гри в театрі. Взяти участь в постановці запросила сестра. Вжитись в роль було складнувато, втім з вивченням тексту проблем не виникло, розповідає Анна. Тому що не вистачало дитини. Вот. Марьяна попросила Машу позвать меня. Я играю сестру главной героини Соню. Перший досвід отримала і помічник режисера Запорізького академічного театру молоді Ангеліна Кіприк. Жінка каже, раніше не мала нагоди працювати з інклюзивними акторськими трупами. Я була в захваті взагалі від роботи з ними. Тож, не професійні актори, але вони такі великі молодці, тому що, по-перше, у нас дуже був довгий час репетиції, і я вам скажу, що ніхто з них не пішов на антракт. У них цього не було. Вони, вони пили водичку, але з 12 до 7 була репетиція, і всі вони працювали. І вони грають, вони не як актори, вони грають звичайних людей. Прем'єра була безкоштовною та для обмеженого кола людей. Надалі ж у планах влаштувати відкриті вистави та збирати гроші на ЗСУ, розповіла Маріана Самбатян. Карина Галунова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.